Іде заєць по лісі. Бачив ведмідь на мотоциклі з коляскою на зустріч йому. Ух ти, Міха, ти що купив? Дай прокатнуться, це ж мрія моєго життя все. Він каже, ну ладно, сідай. Я понесся по лісі, летить 50, 60, 70, летить. Що, Міша, страшно? Та ні, він мурав 90. Міша, ну що, боїшся, сиш? Та ні. Тоді, Міша, а щас сиш? Та ні. А щас там ще пострюся, я до тормозов не достаю. От скажи мені, Ірка, от звідки в тебе оце, скажи, народилось негриття, га? Ой. Я як згадаю ту вечірку, то слава Богу, що не гавкає. В окуліста. А ну, скажіть, яку я букву показую? Доктора, де ви?